Як кожна людина, що вирушає в подорож, ретельно до неї готується та запитує себе, яким буде завершення мандрівки, так і школярі, студенти, вчителі повинні належно підготуватися до нового навчального року, аби згодом мати певні досягнення. У храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, вже стало традицією напередодні 1 вересня благословляти школярів, студентів, їх батьків та вчителів на навчання. Діти напередодні нового навчального року приходять до церкви, аби прийняти святі таїнства сповіді та причастя. 31 серпня о 17-й годині в нас буде сповідь дітей. Є запрошені багато священників для того, щоб діти могли, у нас приходить дуже багато дітей, щоб вони могли посповідатися. Також перепросити Бога за протягом цього літа, що чим могли образити, скажімо, своїх батьків, чим могли образити Бога. І щоб з чистим серцем, з чистою душею, як ми можемо сказати, із чистого листка ми починали своє навчання. О 18-й годині у храмі Матері Божої Неустанної Помочі відправлять літургію. Відбудеться чин благословення дітей на успішний новий навчальний рік. Після літургії діти, студенти, вчителі вийдуть на церковне подвір'я, де священики кропитимуть свяченою водою рюкзаки та шкільне приладдя. Запрошую усіх до нашого храму Матері Божої Неустанної Помочі, щоб прийти і скористатися з цього великого дару сповіді. Сповідь – це є зустріч із Богом, зустріч із милосердним батьком, який завжди чекає кожну дитину, яка в своєму серці десь відчуває, що вона гідна цьому. Правда, бо сам Ісус Христос сказав, не бороніть дітям приходити до мене. Кожен із нас чується дитиною Божою, правда? І тому завтра запрошуємо на сповідь о 17-й годині, також на святу літургію, де ми зможемо прийняти святе причастя, щоб із середини, правда, також себе приготувати до цього великого дару.